Пане Владиславе, давайте розпочнемо із ситуації, безумовно, яка відбувається на Авдіївському напрямку. Що по флангах, тому що Інститут вивчення війни, принаймні, пише, що російські війська, так чи інакше, але потроху просуваються, принаймні, на північному заході від Красногорівки. Ну, і загалом вони там досить активні, попри погоду, намагаються використовувати важку бронетехніку, кажуть військові, які з того напрямку доєднуються. Ситуація досить непроста, але наші кажуть, що геть навіть можуть контратакувати при таких умовах. Звісно, там іде, фактично відбувається пекло, адже і ворог постійно намагається трансформувати свою чисельну перевагу, якісь там територіальні здобутки, та і наші не пасуть задніх, раз за разом відповідають в рамках вже наших контратак. Я думаю, що не просто так генерал Тарнавський, коли говорить, що українська армія відчуває брак боєприпасів, тому змушена переміщати за рахунок там внутрішнього перерозподілу частину своїх боєприпасів. Я думаю, що концентрація тих самих боєприпасів відбувається саме на Авдіївському напрямку, бо там надто пекельна ситуація. Відповідно, ворог суне на наші підрозділи тут, ну, грішно залишати наших гармашів без боєприпасів, бо саме вони перетворюють на попіл леву частину ворожих ресурсів, як людських, так і бронетехніки та зброї. Очевидно, що ворог чомусь певен в тому, що ось треба трохи піднажати, і вони зможуть повністю взяти під контроль Авдіївку, але ж наші чинні спротив, причому чинні спротив дуже грамотно, за рахунок оперативної побудови відповідних інженерних фортифікацій, нам вдається відходити планово на віру біжити позиції, хоча ворог має повільне просування, причому не лише північніше від Авдіївки, район Красногорівки. Знаємо, що СТПВ вже знаходиться фактично в сірій зоні. Ми змушені були його полишити, відійти дещо західніше. Ворог так само суне на нашу позицію південніше від Авдіївки. Якщо ми дивимося з вами на мапу Дністер, то фактично горловина, крізь яку проходить дорога життя у бік Авдіївки, вона збільшується. Але Клещата, того саме оперативного напівоточення, ще досі ворог не спроможе стиснути, хоча відстань між ними відносно невелика, десь на рівні 6 кілометрів. У будь-якому разі прогноз по ситуації в Авдіївці, він напряму залежить від ресурсних можливостей нашого війська. Тобто, якщо нам не буде бракувати артилерійських систем та боєприпасів до нього, то ворог і далі буде нести величезні втрати, а ми тим самим системно та методично будемо руйнувати весь ворожий потенціал. Хоча треба віддати належно ворожим ресурсам, вони їх мають там чималій кількості і постійно відправляють буквально в пекло, в топку війни, все нові партії російських штурмових загонів. Пане Владиславе, але складається така ситуація, що наші, попри, знову ж таки, непрості досить умови, мають певний успіх на лівобережжі Херсонщини. І, власне, це серйозно. Фактично, ця операція на лівому березі, вона розпочалась десь фактично в одні терміни, коли росіяни почали активно штурмувати Авдіївку, приблизно 10 жовтня. Та? Ми в таких числах пам'ятаємо, це було. Ну, і росіянам навіть доводилося одного разу, якщо пам'ять не зраджує, десь перекидати трохи резерви зі сходу для того, щоб посилити ту групу, яке на лівому березі Херсонщини, хоча воно там також дуже знатно кількісно велике, але для них надважливо не дати там нашим закріпитися і розгортати плацдарм. Що відбувається там за вашими оцінками і наскільки можна прогнозувати, що, до прикладу, з якихось умов після Авдіївської операції росіянам доведеться перетягувати знову резерви зі сходу туди на лівий берег? З одного боку, ми маємо розуміти, що наші морпіхи, які діють на лівому березі Дніпра, діють всупереч вкрай несприятливим і погодним, і географічним умовам. До того ж, ворог зосередив там підрозділ щонайменше двох своїх повітряно-десантних дивізій. Одна новостворена, інша була перекинута з Роботинського напрямку. Та й загальна кількість особового складу, який знаходиться на півдні Херсонської області, сягає позначки в 69 тисяч осіб. Але навіть така кількість особового складу бронетехніки не спроможна трансформувати ворожі плани в те, щоб перемістити наші підрозділи, відтіснити наші підрозділи з лівого відповідно на правий берег. Сьогодні відбулася неймовірна за якістю відпрацювання бойова операція за участю наших повітряних сил, коли одномоментно фактично, ну, в досить короткий проміжок часу, три літаки російських військово-космічних сил
йдеться про Су-34, це так звані винищувачі бомбардувальники, які прямували у бік наших позицій, які знаходяться на Херсонському напрямку, намагаючись поцілити по наших оборонцях, можливо, навіть намагаючись поцілити тими керованими авіаційними бомбами по території Херсона, чомусь потрапили під вогонь невідомої поки що системи протиповітряної оборони. Я думаю, що все ж таки йдеться про наші патріоти. Пане Владиславе, та, ну раз ви вже зачепили цю тему, я також планувала вас про неї спитати. А думаєте, такі патріоти? Ну, якщо ми маємо 4 таких установки, ну, 3 Петріоти і один Самті, вони татожні в певній мірі за тактика технічної характеристики, я думаю, що наші хлопці, ретельно підготувавшись, приховано перемістивши ті саме системи протиповітряної оборони, відпрацювали. І ви ж розумієте, який резонанс. Той самий бомбардувальник, як сказав пан Гнат, речник командної повітряних сил, може вартувати від 36 до 50 мільйонів доларів. Тобто одного моменту 150 мільйонів це доларів. Це найновіші, каже пан Гнат. Так. Вони перетворилися на купу металобруху, причому є загиблі серед членів екіпажа. Хтось там отримав поранення, хтось зажмурився. В будь-якому разі чудовий приклад того, що ворог зараз почне ховати свої літаки і використовувати чи задіювати дещо іншу тактику, бо він навряд чи буде почувати себе в безпеці. Насправді, пілоти винищувачів і такий собі штучний товар, і їх треба досить тривалий час готувати. Звісно, що чимало своїх пілотів Росія втратила на першому етапі повномасштабної навали, тоді вони були впевнені, що українська система ПВО знищена повністю. Але ж потім вони трохи гуфталися і знов починають використовувати свою авіаційну техніку для нанесення авіаційного ураження по наших позиціях. Ми останнім часом раділи звістка про руйнацію ворожих Су-25, це штурмовики. А от така ласа ціль, така смачна, така жирнюча така ціль, як нищення трьох Су-34, це чудова новина. Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони, каже про те, що, направду, така операція досить довго готувалася, що ми давно полювали, зокрема, за цими літаками, тому що вони серйозно нам дошкуляли, і те, що вдалося зробити, ну, це дуже великий, безумовно, для нас успіх. Ми не розкриваємо деталі, наше військове керівництво не розкриває деталі, що, власне, які деталі там були цієї операції, але російські військові таки, ну, в істериці писали, що Петріот западний убив наших. Я, з вашого дозволу, деталізую. Це, звісно, припущення, але я думаю, що десь я буду дуже близько до істини. Справа в тому, що ті самі Су-34 запускали свої керовані авіаційні бомби з відстані від 40 до 50 кілометрів від лінії бойового зіткнення, щоб не потрапити під вогонь нашої системи протиповітряної оборони тактичного та оперативно-тактичного рівня. Тобто наші засоби спроможні долати там відстань щодо відсічі ворожої авіації десь 10-12, можливо, до 15 кілометрів. А тут треба було приховано перемістити той самий комплекс Петрі. Можливо, йдеться і про комплекс С-300. Достеменно невідомо. Але в будь-якому разі йшлося про техніку, яка спроможна відправляти ракети на відстань близько 60 кілометрів. Отже, ворог точно не розраховував на таку пекельну зустріч, бо він був впевнений в тому, що він зможе безкарно розстрілювати наших оборонців. Сталося не так, як гадалося, і мінус 3 борти – це чудова новина. Певен в тому, що далі буде, бо не просто так протягом тривалого часу Україна тримає плацдарми на лівому березі Дніпра. Зрозуміло, з якими труднощами стикаються наші морпіхи, що тримають оборони, бо для того, щоб ми мали можливість розвивати цей успіх на півдні Херсонської області, потрібна стала логістика через Дніпро, щоб далі переміщити озброєння, військову техніку, боєприпаси до того озброєння, систему протиповітряної оборони справа на лівий берег, щоб мати можливість розвивати той самий успіх. Але маємо те, що маємо, і я сподіваюся, що в перспективі, а ми сьогодні чули заяву прем'єр-міністра Нідерландів, Марка Рютте, підготовки передачі першої пілотної партії винищувачів F-16. Сподіваюся, що в перспективі ми будемо і далі чути чудові новини щодо передачі сучасної технологічної зброї та боєприпасів до тієї зброї. Ну, ми загалом сьогодні росіянам трохи зіпсували настрій. Тут ще надвечір з'явилася ця новина від Марка Рютте про підготовку передачі Україні F-16. Тобто, я для того, щоб глядачі зрозуміли, що це ще не факт, що вони вже в українському небі, ці винищувачі. Марк Рютте говорить про те, що розпочалась оця підготовка, і фактично ці літаки готують до відправлення в Україну. Про 18 винищувачів іде мова, що зможе така кількість F-16 в українському небі.
Ескадрилля – це вже міць, це вже потужність, це вже можливості. Звісно, що самі по собі ці бойові одиниці навряд чи докорінно змінять ситуацію на полі бою, але треба розуміти, який саме тип ракет буде переданий разом із ними. І чи матимемо відповідну підтримку інформаційну. Бо очевидно, що потужності радарів, які встановлені на цих винищувачів, досить обмежені. Але якщо ми будемо мати в режимі 24/7 і фактично в режимі онлайн відомості щодо дій ворожої авіації, яка буде вчасно транслюватися для пілотів цих винищувачів, то у ворога ситуація може бути досить неприємною. Хоча, знову ж таки, не треба вважати, що F-16, то є така собі вундервафа, яка спроможна докорінно змінити ситуацію на полі бою. Це не зовсім так. До прикладу, по далекобійності наша система протиповітряної оборони, ну, зокрема, ті ж самі Петріот, більш ефективний, але в будь-якому разі. F-16, серед іншого, це і серйозне посилення наших можливостей протиповітряної оборони. Для того, щоб ворог, поцілюючи по нашій країні своїми дронами та ракетами, був певен в тому, що українські пілоти, винищувачі F-16, українські оператори протиповітряної та протиракетної оборони напоготові, а отже будь-які ворожі атаки, вони будуть перетворитися на великий такий пшик, бо жодна з ворожих ракет навряд чи буде досягати якісь там цілі. На весну? Ну, про це говорить пан Кулєба щодо передачі першої пілотної партії винищувачів F-16 до кінця першого кварталу наступного року. А як воно там буде? Подивимось. Росіяни у відповідь сказали про те, що якщо F-16 будуть злітати з баз країн НАТО, то вони будуть атакувати у відповідь, то вони дадуть відповідь. Ну, я не знаю навіть, я не можу спитати, чи страшно НАТО. Пані Марина, росіяни говорили, що НАТО має забратися геть на кордон 97-го року. Що зробило НАТО? Ну, просто проігнорувало. Да, НАТО розширилось. Принаймні, на російських кордонах суттєво. А, пан Владиславе, я хочу поговорити з вами про ще одну тему, яка весь тиждень фактично, та й не тільки в українському суспільстві, про мобілізацію, яка так чи інакше, але Україну чекає. І маємо розуміти, що війна не закінчується. І навпаки, ми маємо зараз підсилити українське військо, зрозуміло, зокрема, і через, так чи інакше, але через втрати, які ми, безумовно, також маємо. 500 тисяч – цифра, яка злякала багатьох, тому що не всі розуміють підходи, не всі поки що розуміють процеси, які будуть. Я так що розумію, що проєкт закону, він ще на стадії ухвалення, допрацювання, внесення всіх правок, він ще не внесений, не зареєстрований у Верховній Раді, який би дав відповідь на всі запитання. Але ви, як людина військова, яким бачите цей процес? Ну, насправді говоря, варто було б переадресувати ваше питання офіційним речникам Міністерства оборони, чи пану Іллариону Павліку, чи його заступнику Роману Євтоніву. Ми всі добре знаємо під псевдонімом Майкл Щур. Але ж з міркувань там корпоративної етики спробую допомогти колегам. Бо насправді тема дуже чутлива, і ми бачимо, яке інформаційне провалля щодо комунікації між Збройними силами України і українським суспільством не існує. І я насправді колегам не заздрю, бо їм належить дуже важко все це питання вирішувати. Надто багато питань, надто багато суперечностей, надто багато непорозумінь. А чому? Тому що свого часу системно та методично не відбувалася та сама інформаційно-роз'яснювальна робота, яка мала би тривати всі ці два роки повномасштабної ворожої навали. Бо ми ж маємо чудовий досвід комунікації між українською армією та українським суспільством під час проведення 6 хвиль мобілізації в проміжок часу між 2014 та 2017 роками. І так сталося, що тоді я до тих процесів був дотичний, і очевидно, що процес, що йшов складно, але оперативна, миттєва реакція, відверта розмова між українськими військовослужбовцями, які дотичні до тих процесів, та українським суспільством, вона давалася ознаки. Всі 6 хвиль були проведені з відповідним рівнем підготовки та забезпеченості військовослужбовців, і місія тоді була реалізована повністю. Зараз, як на мене, здається, є серйозна проблема. В українському суспільстві з'явилася така собі зневіра. Люди не надто довіряють командирам, підпорядкування яких вони можуть в перспективі потрапити. Вони мають сумніви щодо належної підготовки
під час навчально-тренувальних зборів щодо навчання, до навчання чи проведення бойових злагоджень, мають певні сумніви щодо належного матеріально-технічного забезпечення, починаючи від уніформи, завершуючи основними елементами зброї та техніки, на які вони будуть виконувати бойові завдання. Щоб позбавити українське суспільство того самого комплексів і заперечень, треба розмовляти. Розмовляти дуже відверто, бо ця фактично чоловіча та доросла розмова має абсолютно чітко поінформувати широкий загал про таке. Війна триває, ворог, який прийшов на нашу землю, він прийшов, щоб вбивати, гвалтувати і нищити все українське. Його не цікавить Україна, її факт існування взагалі в перспективі, його не цікавить факт існування в перспективі українців. Він готов все це знищити, зруйнувати. І у нас фактично не лишається жодного іншого шляху, ніж нищити того самого ворога, який зі зброєю в руках вдерся на нашу землю. А от дорожня карта, ключові елементи цієї роз'ясненої роботи, мені здається, є ключовим фактором, який дозволить повернути довіру до уповноважених структур та інституцій, які безпосередньо займаються цим процесом. Ну і певна трансформація українського законодавства, яким зараз намагається певною мірою апгрейдити наш профільний комітет в Верховній Раді, і, зокрема, ключовий є спікер, який найбільше комунікує з українським суспільством, пані Безугла. Вони знаходяться на вірному шляху. Єдине, що будь-який крок, особливо що стосується посилення елементів тієї самої мобілізації, бо зараз ми діємо в рамках закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, і саме в цей закон має бути внесені відповідні зміни. Тобто комунікаційна складова супроводу цього процесу є надзвичайно важливим. Роз'яснення, пояснення, чому так, а не інакше, чому таке посилення та пожвавлення. А наскільки при цьому, пане Владиславе, справедливо має бути роз'яснено питання ротації і питання демобілізації? Наскільки люди чітко мають розуміти, і ті, які вже 2 роки добровільно, до прикладу, у війську, коли вони зможуть повернутися додому, коли їх замінять? Це питання абсолютно справедливе. І питання ротацій. Як бути з цими процесами? Наскільки тут справедливий підхід? Пані Марина, ви піднімаєте дуже важливу тему. Запит на справедливість в українському суспільстві колосальний. І саме тому українці, пам'ятаючи, як воно було в проміжок часу між 14 і 17 роками, а я нагадаю нашій аудиторії, тоді було так. Військовослужбовці, які були призвані за мобілізацію через рік після проходження служби, і у разі, якщо вони не були готові укладати контракт на подальше проходження військової служби на професійному рівні, вони звільнялися, поверталися до своїх рідних та близьких, а на їх місце прибували інші військовозобов'язані, мобілізовані в рамках наступних хвиль мобілізації. Зараз виникає патова ситуація, коли наші співгромадяни, які призвалися до лав українського війська у лютому 2022 року, не знають, навіть приблизно не уявляють, коли вони отримують ту саму змогу повернутися до своїх рідних та близьких. Ну, йде мова про 36 місяців. Чи є такий варіант універсальним? Важко сказати. Я розумію, чому до 2 років, які є фактично зараз в бекграунді кожного українського мобілізованого, який від 22-го року є в лавах Збройних сил України, додають ще 1 рік, щоб був час підготувати ті самі, згадані президентом, 500 000 військовозобов'язаних для того, щоб перевести потім планову ротацію і щоб це проведення тієї ротації, відповідно, мобілізації та демобілізації не вплинула на стан бойової готовності українського війська. Але, як завжди, диявол криється в деталях, і я ставлю сам собі питання, а чи є в Україні достатня кількість ресурсів, щоб 500 000 людей поставити під ружьо, забезпечити їх усім необхідним, починаючи від уніформи і завершуючи належною ефективною системою підготовки до підготовки та бойового злагодження, щоб сподіватися, що вони повністю екіпіровані та навчені, будуть надзвичайно ефективними на полі бою. Бо напівначений військовослужбовець, який не має належного забезпечення, який не має жодної мотивації, це фактично смертник на полі бою. А від належної підготовки залежить багато що. І, звісно, цей кейс інформаційне супроводження тих процесів є надзвичайно важливим. Ми не можемо пасти задніх, бо інакше ми можемо створити настільки складні внутрішньополітичні, внутрішньосоціальні умови для суспільства, що це питання державної ваги може бути просто провалено.
Так, кейс, насправді, дуже важкий. Навіть десь не заздриш тим, хто намагається його опрацювати, але треба розуміти, що із міжнародною підтримкою на тлі цих наших амбіцій, скажімо, да, мобілізувати ще таку кількість людей, наскільки ми станом на сьогодні, принаймні, можемо говорити про те, що партнери допоможуть нам забезпечити всіх цих людей, принаймні, снарядами. Буквально ще добу тому назад я б вам жалівся, розповідав, що наші американські партнери, зокрема конгресмени, поводять себе... На канікули пішли. Пішли на канікули, поводять себе абсолютно нічимно, навіть розуміючи, що ще Україна знаходиться в кризовій ситуації, питання якої, чи виживе Україна, чи ні. Буквально сьогодні побачив в стрічках новин звернення спікера нижньої палати американського парламенту Маккартні, який говорить, що навіть в таких буремних умовах вони не полишають Україну на поодинці. Хоча, знову ж таки, чудові заяви, навіть такі змістовні і конкретні практичні дії – це все ж таки різні речі. Скоріше за все, якийсь рух щодо військово-технічної допомоги Україні ми побачимо лише ближче до третьої декади січня наступного року. Як протриматися ці кілька тижнів, питання, звісно, дискусійне. Сподіваюся, що ми маємо певні надходження від наших європейських партнерів. І велика масштабна дипломатична подорож президента України та його команди до скандинавських країн так само дасть нам ресурси, в першу чергу боєприпасів. Але ж, знову ж таки, ми маємо розуміти, що ми критично залежимо від військово-технічної допомоги наших західних партнерів, бо український оборонно-промисловий комплекс, на жаль, самотужки не спроможний закрити всі потреби української армії. Хоча, знову ж таки, нам своє робити і жодного іншого шляху, жодних навіть варіантів домовитись з агресором немає. Путін жодним чином не приховує свої плани щодо руйнації України як держави, а українців як складової спільноти народів світу. Спасибі величезне вам, пане Владиславе, що ви доєдналися. Дякую за ваші коментарі. Владислав Селізньов, військовий експерт, екс-очільник прес-служби Генштабу ЗСУ, полковник був з нами разом в етері. Дякую дуже. Слава Україні! Героям слава!